сьогодні створюємо таку ляльку-берегиню нашого Кременчука. Така вона буде молода, гарна українка. І ціль направити все на добро, на мир, на злагоду. Хочеться поздравити всіх з даним нашим таким хорошим праздником. Хочу пожелати, щоб нас ще довго-довго-довго була незалежна Україна, щоб у нас економіка розвивалася, підіймалася, щоб у нас город завжди був таким сонячним, ярким, і в тому числі від улыбок людей. Я довгі 2 роки йшла до цього створення костюму. Цього року я вдруге перемогла в конкурсі «Вишиваний Кременчук». Я перший раз у житті прийшла на парад вишиванки. Я хочу побажати нам, щоб ми нарешті закінчили цю війну перемогою, щоб люди знали і цінували незалежність. Зі святом усю Україну. I love the costumes, the music. I love everybody here. Йому нравятся костюми, йому нравится музика, йому нравятся люди, які улыбаются. Я хочу привітати всіх з 25-річчям незалежності України, побажати всім натхнення, здоров'я, радості, віри в майбутнє і надії також, тому що без неї майбутнього не буде. Там всіх. Вітаю всю країну з незалежністю. Найбільше хочу побажати миру і злагоди. Ми тільки що з Віталієм Олексійовичем приїхались, були на велопробігі, от, в вишиванках. Я думаю, що це був рекорд. Мабуть, це був, мабуть, наймасовіший, тому що організатори говорять, десь 3,5 тисячі учасників. Дуже багато людей, тому погода добра і, думаю, все буде гаразд. Дійсно, місто патріотів, місто, яке об'єднує, і вишиванка – це той символ, який об'єднав сьогодні Кременчук. Я вже беру участь в параді вишиванок не перший рік, тому вирішила цього року підтримати цю гарну традицію. Їздила спеціально до Львова купити вишиванку собі, вибрати сукню. 25 років. Боже, Україна ще така молода. Така гарна, така щира, така гостинна. Я думаю, що цей ювілей вона запам'ятає назавжди. Хотілося всіх поздоровити зі святом, побажати добра, миру, злагоди, міцного здоров'я та віру у краще майбутнє нашої держави. Це ж патріотизм і це народне свято. Вітаю всіх зі святом, дуже добрий настрій, хороша традиція. Зробимо її таким, щоб щорічно і кримчижани підтримують нас, і діти бачать. Я думаю, що ми зробимо таке, що вся Україна буде в цей день точно так же празднувати, святкувати, як і ми. Це взагалі надзвичайне свято, дуже приємно, що в нашому місті проходить саме ось воно так масштабно. Все добре у нас в місті. Ми всі з сім'єю в вишиванках, і вона в вишиванці, вона член сім'ї нашої. Я українець, я за Україну. І тому я прийшов сюди, щоб висловити свою подяку всім. Найбільший парад вишиванок в Україні!